Увага, вихід на проїжджу частину. Такі оголошення відтепер лунають у трамваях. На 9 зупинках, зокрема Соборній, Замостянській та Пирогова, де пасажири мають виходити на дорогу, про це попереджають згучномовця. Оголошення вирішили запровадити заради зручності віничан та гостей міста, яких такі зупинки дивують. В багатьох європейських містах така практика працює. Я, по-моєму, в Варшаві колись чув таку історію, і це досить робить вихід із трамваю для тебе, як для пасажира, трошки зрозумілішим. Та, ти знаєш, чого чекати, ти знаєш, що ця зупинка конкретно трошки відрізняється від усіх інших. Віничани та гості міста, які користуються трамваями, позитивно ставляться до такого нововведення. Кажуть, просте оголошення одразу привертає увагу і нагадує про необхідність поглянути в різні боки, перш ніж стати на дорогу. Щоб зручно було, так, допустимо, як з дітками, щоб було зручніше, бо машини їздять. Я думаю, що потрібно, тому що тут рух такий, звісно, що деколи й треба, щоб оголошували. Людина може бути відволікна, відволіктись від чогось, але почує оголошення і зверне на це увагу.